початку цього року почала діяти інший порядок розрахунку за субсидії державою. Зокрема, дуже кардинальна зміна відбулася в тому, що обсяг субсидій зараз розраховується не на підставі актів звіряння, щоб була більш прозора схема, а на підставі тих даних, тих обсягів, які подають облгази. Тобто, що вони намалюються, це і вважається цей обсяг, який повинен гаситися субсидіями. Таким чином, облгази, які тримають в повній монополії і секреті взагалі обсяг фінансування газом населення України, обсяг розрахунків, обсяг боргів, вони отримали можливість перекидати кошти. В результаті, які факти я отримала того, що саме так і відбувається? Спочатку цього року, коли вони отримали можливість збільшувати, штучно збільшувати обсяг субсидій, які гасить бюджет, вони також збільшили закупівлю газу з приватних газових компаній, які належать тому самому Фірташу. Тобто, ще раз, в 5 разів вони на папері показали, що в них збільшилася купівля газу в компаніях, афільованих з Фірташом. Але цей газ не був поставлений. Тобто, знову таки, держава має документи, що не відбулося поставка цього газу газопроводами. А це означає, що ці кошти вони скерували в компанії, афільовані з Фірташем, просто як передплата. Наразі всього лише за кілька місяців така махінація вже з'їла 3 мільярди гривень субсидій. 3 мільярди гривень субсидій пішло на благодійну підтримку олігархічної групи Фірташа.